У Знам'янці на Кіровоградщині військовий врятував підлітка. Хлопець тонув на ставку. І хоча на березі відпочивало чимало людей, однак лише боєць зорієнтувався і кинувся на допомогу. Історія хоробрості, мужності та доброти у матеріалі Олени Бринзи. Я забув, що нога болить. Треба було плити. Дружина кричала, що куди ти поліз. Так Андрій пригадує, як кинувся рятувати підлітка наприкінці вересня ось на цьому ставку Копанка у Знам'янці. Чоловік каже, прогулювався разом із сім'єю, коли побачив, що на середині ставка тоне хлопчина, кинувся на допомогу. Він руками маше, каже, давай лягай на спину і зараз будемо до берега плисти, буде легше на спині плисти. Я почав його штовхати. Він гріб, почав, ну, я його виштовхував до берега. Десь я так його десь проштовхав метрів, напевно, 12-15. Два рази я його доставав з води, вже він до мула доставав. Того дня 17-річний Давид з двома друзями вирішили поплавати на місцевому ставку. Я собі почав пливсти, судора схватила, я почав тонути, вони допомогли, питалися мені допомогти, а потім вони поняли, що не допоможуть мені, пішли вукати на допомогу. Не пам'ятаю останні 5 метрів до берега, а так все пам'ятаю. Вже непритомного хлопця з води допомогли дістати та реанімувати поліцейські, що того дня випадково проїжджали повз ставок. Чесно, я вже думав, що він не живий, так як він вже ніяких ознак життя не подавав. Але, дякуючи Богу, через декілька хвилин він почав дихати. Якби Андрій не кинувся, не доплив і не тримав його над водою, то ми б взагалі його вже б і не побачили в той час, коли ми приїжджали. Рятівнику Андрію 42 роки. У цивільному житті він вчитель інформатики в місцевій школі. Захищав Україну спочатку у 2015 році, пішов у військо і в 2022. Тяжке поранення ноги та травми тіла отримав під час штурму селища Олександрівка на Херсонщині. Попали там біля БМП, на якому їхали. Мене викинуло з БМП. Нога не вилікується. Вона тут треба міняти суглоб, але лікарі кажуть, трошки треба почекати. У той вересневий день на ставку відпочивало з десяток дорослих людей та кинувся рятувати потопаючого лише Андрій. Не знаю, як я зорієнтувався. Кажу, що я також спочатку йому не повірив. Він дуже гарний гріб. В нього такий розмах рук був великий. Я думав, там три грибка, і він буде біля берега. Ну так. А потім, вже, коли хлопці почали кричати, вже все, я вже треба йти рятувати. Врятований 17-річний Давид, учень місцевого ліцею, майбутній залізничник, хлопець-сирота. Він на першому курсі, це він тільки-тільки прийшов, ну, до хлопця ніяких питань немає. Він прийшов у нас з дитячого будинку, що майстер, що викладачі, в принципі, місяць навчання, ніяких претензій до нього не мають. Це перша зустріч Давида зі своїм рятівником після порятунку. Пам'ятаю, що тобі Бог дав другий шанс, ти повинен їм користатися. З вірою перемогу зі Знам'янки Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.